Кума сиділа на яблуні вже другу годину і кричала: «Зніміть мене!» Люди йшли і знімали, хто на телефон, хто на камеру. «Галю, а що твій подарував тобі на день народження?» «Море квітів! Ой, як класно!» «Ага!» Вивіз на поле і каже: «Рви, то все твоє!» «Дідусю, скажіть, а що на світі найшвидше? Слово чи світло?» «Срачка, внучко, срачка! Не встигнеш ні слово сказати, ні світло увімкнути!» «Галю, а чого твій Василько так сильно кричить?» «Та зуби лізуть!» «Які зуби? Йому ж за 50!» «Та вставні! Вчора проковтнув!» Прийшла бабця з базару додому та й розказує своєму старому: «Мені сьогодні один дід пропонував вийти за нього заміж. Сподіваюсь, ти гідно йому відповіла». «А як же?» «Як?» «Сказала йому, що у мене вдома вже є такий антикваріат». «Люди добрі, розкажіть, де ви берете гроші? І не треба трендіти про роботу. Я туди щодня ходжу. Там нема?» Йде товста баба, а в неї врізається хлопець на мопеді. Баба вкрик: «Ти що, об'їхати не міг?» Хлопець: «Боявся, що бензину не вистачить». Дружина телефонує чоловіку: «Забігла до тебе на роботу і взяла з твого піджака 500 баксів. Галько, я там вже як 3 місяці не працюю». Після добрячої п'янки два кума, Іван та Петро, полягали спати. Петро ліг на дивані, а Іван на підлозі. Вночі Іван зіпхав Петра на підлогу, а сам ліг на диван. Ранок, ще темно. Іван прокидається від дикого шуму і істеричних криків кума Петра: «Іване, блін, увімкни світло! Я з дивана злізти не можу!» Допитують Гуцула: «То ви вкрали гроші?» «Ні, не я». «А у вас є алібі?» «А що то таке?» «Ну, вас хтось бачив у той час, коли пропали гроші?» «Слава Богу, ніхто!» Є люди, які несуть в собі щастя. Коли ці люди поруч, все ніби стає яскравим і барвистим. Але моя дружина їх називає алкашами. Галю, ти більше тої шуби не роби. Щоб заради шматочка оселедця з'їсти кіло буряка? Кому таке треба? У тролейбусі жінка похилого віку намагається поступитися місцем дуже худому парубкові. «Сідай, бідненький! Ти що ж худий-то такий? Хворієш чи що?» «Ні, дякую, студент я». «Ну, давай хоч плащ твій потримаю». «Це не плащ, це мій друг Коля». «Уявляєте, куме, йду вчора по місту. Дивлюся, моя Галя з кимось під руку йде». «І що, ти підійшов?» «Та ні, я ж у Польщі, на заробітках». Чоловік без жінки, як собака без бліх. Жити можна, але нудно. А жінка без чоловіка, як блоха без собаки.
Жити можна, але гризти нікого. Йде мама в гості. Діти, тато прийде з роботи п'яний. Ви його роздягніть до пояса і вкладіть спати. Діти. Мамо, а чому до пояса? Мама. Нижче змій, він вас укусить. За годину дзвінок. Мама. Ну що, діти, прийшов тато? Діти. Тато прийшов, ми його розділи повністю і вклали спати. Мати. А як же змій? Діти. Не хвилюйся, мам. Змія задушили, яйця розтоптали, кубло спалили. Bye.